6 прогнозованих випадків дельта-вірусу виявили на Закарпатті. Відомо, що новий штам коронавірусної інфекції відрізняється від попередніх тим, що вражає молоде покоління та є більш агресивним. Ужгородці на нову хвилю вірусу реагують по-різному. Страшно, я хворіла один раз, я важко переносила, а другий раз вже не хочеться взагалі. Ні, страшно. Звісно, боїмося. Як це не бояти? Просто люди вже це не боять. Вже закинули маски, все. Я коли споминаємо, що мол, от, китайцю показується японцю, що ходили в маски, що навіть вірусу не було, то ходили в маски. На даний момент не є такого страху, щоб було. Ну, приймаю вітаміни, які, щоб підкріпити імунітет. Нейтрально, чесно. Нейтрально, я цього не боюся і, в принципі, нормально. Швидке поширення вірусної інфекції вимагає постійного контролю і додаткових перевірок зразків. Наразі їх взяли переважно у хворих, які були за кордоном та мали ознаки нового штаму дельти. Вікова категорія пацієнтів різна. Серед них – від 18 до 35 та після 60 років. Цей штам визиває більш важкі випадки, не дивлячись на молодий вік. І по даним літератури, у два рази більше такі хворі госпіталізуються не тільки в стаціонар, але і у реанімаційні відділення. Тобто захворювання проходить важче, ніж попередній штам британський, який був. Із 6 прогнозованих випадків дельта на Закарпатті, 2 підтверджених і 4 проходять додаткові перевірки. Ми отримали попередні результати досліджень, молекулярно-генетичних досліджень, проведених на базі референт лабораторії Центру громадського здоров'я в місті Києві. За результатами цих досліджень виявлено мутації SARS дельта B1617.2. Проте, за інформацією Центру громадського здоров'я, ці дослідження потребують додаткового проведення секвенування, тобто додаткових методів дослідження для того, щоб сказати, що це точно та дельта. Порівнюючи з попередніми штамами, за висновками науковців, дельта в більш ніж півтора рази швидше передається. У нас дуже багато заробітчан, які працюють на Заході, в Західній Європі, а там, уже, наприклад, в Британії, більшість випадків, які зараз виявляють, це дельта-штам. У Германії там вже 2/3 із тих захворівших, 2/3 мають дельта-штам. У Португалії дуже таких багато хворих, ну і в інших, вже у всіх практично більше 100 країн вже виявлено цей дельта-штам. Ну і дуже багато у Російській Федерації, а наших заробітчан теж там багато. По всій Україні і на Закарпатті, зокрема, поки спостерігається спокійна епідситуація і виявляється не так багато хворих на ковід останнім часом.